Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні ми зібралися поговорити про кулінарний учасницький перформанс під назвою «Поминальна вечеря». В гості до нас завітали Дар'я Ярошенко та Вікторія Миронюк. Вікторія – театральна мисткиня, Дар'я – менеджерка. Прошу, Вікторія, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про цей перформанс, як взагалі виникла ідея, що він собою уявляє. Треба почати з того, що я в своїй практиці мистецькій в основному займаюся світськими ритуалами, ритуальними структурами. Чому? Тому що я сама виросла в селі, і так вийшло зараз, що зараз приїхала в польське село до будинку своєї прабабці, яка після Другої світової війни разом із моєю бабцею теж переїхала з території України до Польщі. І виростаючи в прикарпатському селі, я пам'ятаю, що це був такий магічний час, коли реальність, відсутність критичного мислення і оцей 90-ті, вони перепліталися. І це був трошки такий фантасмагорійний контекст, магічний. І я пам'ятаю, що живучи в селі, я дуже часто брала участь у різних таких народних заходах або різних подіях. Ми святкували Миланку, ми святкували Василів, ми святкували кожне свято. І це було таке щастя дитяче – збиратися, організовувати щось, ходити від хати до хати, приносити щастя молодшим, старшим. І я зрозуміла, що коли я прийшла в театр і почала займатися театром, що із часом мені став нецікавий театр високочолий, який говорить тільки про концептуальні речі. Мені хотілося якусь цю народну ноту привнести теж в те, чим я займаюся. І крім всього, мені здавалося, що зараз в наш дуже такий атомізований світ, капіталістичний, нам дуже не вистачає цієї культури буття разом, близькості, якось навіть не від святкування. Зараз, особливо в Україні, немає більше приводів для горювання. Але горювати разом в спільноті – це, мені здається, дуже важливо. І коли почалося повномасштабне вторгнення, та сталося, що я свою бабусю, вона громадянка Польщі, яка більшість часу проживала в Україні, я забрала її до села, де фактично після Другої світової війни, як я вже розповідала, вона своєю мамою переїхала з території України. І так склалося, що я порахувала, що це відбулося рівно 60 років після того, як вони переїхали. Тобто я фактично своїй бабусі повторила те саме коло. І в мене зародилася така думка, коли я почала відроджувати будинок цієї моєї прабабусі, більше досліджувати її біографію, її коріння, звідки, чому так сталося. Вона була, як виявилося, лідеркою такої організації, досить популярної після Другої світової війни, коло сільських домогосподарок. Жінки, які переїхали, власне, з території України, їм було важко на чужій стороні. Вони збиралися, разом куховарили, вчилися куховарити, разом співали, різні обряди проводили. І це була теж така дуже потужна спільнота, яка допомагала одна одній справлятися з якимось відчуттям самотності, горюванням і так далі. І я коли зрозуміла, що вона, от моя прабабуся Агата, теж була такою народною мисткиною, я подумала, що це коло, яке таке свого роду замкнулося. І мені, мабуть, треба розповісти про цю історію, родинну, свою історію. Але для мене це був привід поговорити теж про історичний розріз, взагалі оцієї історії, що повторюється з поколіннями, особливо жінок. І так виникла ідея цієї поминальної вечері, яку я присвячую своїй прабабусі Агаті, яка померла ще в 94-му році, тобто 30 років тому. Але я символічно провожу це 30 років тому тут і в інших містах і різних країнах для того, щоб символічно її вшанувати, не тільки її, але й долю всіх цих жінок, які переїжджають, які залишаються тут. І замкнути своєрідне певне коло своє. Ось. І я скажу вам, що на той час, в 22-му році, мені
я не могла нічого окрім цього робити. Тобто для мене культура горювання і спосіб горювання, який би був не апропрійований релігією, було важливо випрацювати перш за все для себе, як людини нерелігійної. І я, власне, подумала, що чому б ні, чому б не подумати про якісь альтернативні способи. І перший раз ми показали поминальну вечерю у Вроцлаві, це була прем'єра, що цікаво, що це, власне, 70 кілометрів всього від села, де я відновлюю цей будинок. І це були три рази, на які приїхали люди з села, які знали мою ще прабабусю, мої родичі далекі, і приїхала, власне, Дар'я, яка на той час з Харкова, вона переїхала до Коломиї, жила в будинку моєї бабці. І це ціла історія, яка якби замикалася в такі кола. І розкажу, що для мене це був дуже символічний показ. Даша, мабуть, розповість про те, як вона це відчула. Я її запросила, тому що хотіла, щоб я мала, перше, якусь руку підтримки, а по-друге, мені здавалося, що Дарина прекрасно справляється з менеджерськими теж завданнями. Ось. Так що, Даш, розкажи, як ти прожила ось це поминальну вечерю в Вроцлаві? Ну, це було доволі цікаво, бо перший показ, взагалі першу поминальну вечерю, яку я побачила, вона була польською. І польську я знаю інтуїтивно, знаю, бо знаю українську, це моя рідна мова, і, ну, Віка допомагала мені, але, ну, десь я щось не розуміла, бо є такі слова, котрі, ну, геть незрозумілі і не схожі на українську. От, але було, я мала змогу якраз відчувати більше цей вайб, не розуміючи там деякі речі словесно, да, то вайб я відчувала дуже гарно, було дуже тепло, по-домашньому, по-сімейному. Вчора, до речі, нам на показі сказали, що ой, був певний ітерація, певний ритуал, і одна жінка сказала, ой, стало якось дуже тепло всередині, якось по-домашньому. От, і це так, я теж це відчула. Вперше, коли це перші твої емоції, коли ти вперше стикаєшся там з якимось досвідом, мені було дуже тепло. І, ну, з приводу менеджерських було просто цікаво. Віка теж, вона розказувала повністю всю суть і концепцію мені і давала завдачі. Було цікаво, було прикольно. Дуже багато таких, знаєте, деталей. От, як кажуть, диявол криється в деталях, да, в якихось мілочах. І от сама концепція показу, вона теж в таких деталях, в таких мілких, але дуже-дуже важливих речах. Це мені подобається. Розкажіть, будь ласка, детальніше, це ж кулінарний перформанс, тобто там присутня їжа. Угу. Ви ж можете, угу, так, про це так, звичайно, детальніше, звичайно, розповісти? Я скажу загально, що я в останні роки, мабуть, своєї практики прийшла до дуже інтимних, дуже таких малих перформативних форм. І в мене останні перформанси – це максимально 15 людей задіяні. Мені імпонує ця камерність, тому що в іншій театральній обстановці ти не можеш створити ось атмосферу близькості. Але скажу вам відверто, що насправді перформативність, вона виникає не в тому, як я поводжуся, тому що дуже багато людей, коли вони приходять на перформанс, і вони все очікують, ну коли ж він почнеться. А я насправді, там є тільки певні перформативні моменти. Я не граю, я просто розповідаю історії. І ось цей відбувається такий злам очікування, що таке є перформанс. Для мене перформативність, скажу, виникає в цих моментах, коли люди відкриваються або навпаки розповідають якісь історії, як вони переплітаються між собою, яка виникає драматургія під час цього. Тому що, звичайно, перформанс має свою задуманий сценарій, як він проходить, як він починається, закінчується, розвивається. Але там дуже багато моментів, які залежать від глядачів, і яка динаміка між ними створиться. І для мене це завжди загадка і така магія, яку атмосферу приносять кожен із учасниць. Це щоразу новий вайб, нова атмосфера, нова перформативність, і щоразу ти виносиш щось нове звідси. Так, під час це справді вечеря, тобто люди навіть інколи дивуються, кажуть, ми прийшли в театр, а тут їсти дають. Воно драматургійно теж обґрунтоване, чому саме такі страви.
Ми говоримо багато теж про запахи, про смак, про те, з якими смаками запахи асоціюються ті близькі люди, які пішли від нас, або не тільки люди, відносини, наприклад. І це можливість не тільки мені розповісти мої історії про мою прабабцю, про себе, але також і для людей, які прийшли поминути своїх близьких в якийсь альтернативний спосіб, так? І я бачу, що для когось це дуже важливо, тому що в нас немає ще такої культури, мені здається, щоб поминання, яка би не була, я кажу, апропрійована релігією. Так? Дуже часто вона якась така офіціозна, і ми не маємо місця для того, щоб вкласти наші власні почуття, наративи і так далі. Я тебе попрошу, Даша, щоб ти розповіла, власне, як різницю, бо ми вже показували в Харкові, це наш останній пункт призначення. Ми показували, я показувала, значить, після Польщі, після прем'єри, ще рік потім, якраз на День всіх померлих в Німеччині, в Штутгарті. І це німецький контекст зовсім інший був, звичайно, тому що я англійською це робила. І тут в Україні під час війни і в трьох різних містах, знову ж таки, з різним контекстом. Це дуже різний досвід для мене, але теж дуже цінний. Даша, з твого погляду, як відрізняється, власне, польська прем'єра від цього показу в Україні в різних містах? Ви знаєте, я можу, думала щойно про це, можу сказати, що точно відрізняється польська і українська, ну, звісно. Бо там, ну, я не пам'ятаю, була одна українка, да? Була разочок на показі в Польщі. Все інше – це поляки, всі інші присутні. І там геть інший контекст. Тобто люди дійсно занурюються там в свою історію, це дуже важливо саме розуміти, в свою історію, історію своєї родини чи близьких. Тут у нас були навіть побоювання, що, ну, це така свіжа для людей тема зараз, дуже така близька для всіх, навіть якщо не було там у когось конкретних трагічних випадків особисто. І якось дуже можу сказати, що в різних містах не було такого, як до повномасштабної, що ти їдеш у Львів, і ти розумієш, там тебе очікують львів'яни зі своїми культурними контекстами. Зараз я ділила наші міста на більш безпечні і менш безпечні. І все, бо такий українці зараз всі перемішані, хтось десь з Дніпра, десь з Херсону, десь з Харкова у Львові, ну, тобто всі, абсолютно. Так само в Ірпіні багато переселенців, багато хто приїжджав з різних міст. І в Харкові, ну, в Харкові зрозуміло, тут в Харкові харків'яни найсміливіші, котрі люблять своє місто, залишились і приходять до нас на покази. Отак, а загалом, от це все, що я можу сказати про таку різницю, а інше я можу сказати, що просто коли кожен, хто приходить на покази, він просто приносить частинку себе, от частинку своєї особистості, своєї історії, просто наповнює простір собою. І тому кожен показ, він відрізняється і є неповторним, незалежно від міста, а просто залежно від кожного присутнього і присутньої там. Правда, і в нас, наприклад, в Ірпіні були теж військові, які прийшли на поминальну вечерю, і я насправді теж хвилювалася через ці відкриті рани, які часто можуть, ну, на цьому часто спекулюється, що це може деякі роботи можуть ретравматизувати, але мені здається, що в моїй роботі я все-таки досить делікатно і бережно до цього ставлюся, тобто я не намагаюся не залізати нікому в душу, і тільки та людина, яка хоче поділитися, шанувати когось, хто пішов, або щось, ця людина може поділитися чимось, так? І я все-таки отримала більшість дуже хороших відгуків про делікатність, про безпечність простору, про якийсь такий домашній затишок, який люди отримують, і теж оцей простір для того, щоб могти згадати або вшанувати того, кого, ну, кого вже немає разом з нами. А скажіть, будь ласка, ось виникло таке запитання одразу. До вас вже приходять, виходять люди абсолютно різних професій, контекстів. Абсолютно, як так. Вам вдається створити щось спільне на цій поминальній вечері? Ну, ми всі люди, всі маємо ті ж самі схожі почуття і
Мені здавалося, що люди, коли вони, наприклад, бачать, по-перше, назву «Поминальна вечеря» і пізніше читають, про що воно, деякі люди спеціально купляють квиток, тому що вони, їм потрібно це. І до нас підходили люди у Львові, наприклад, кілька жінок, які підійшли, і вони спеціально казали, що ми купили квитки на цей показ, тому що ми втратили багато людей. Ми би хотіли цей біль якимось чином відгорювати, поділитися його з кимось. І це ділення на виставі, воно, ну, часом воно проходить крізь сльози, але часом воно проходить через контроверсійні історії смішні. І це теж це улюднення, не героїзація, а більше таке надання суб'єктності досить реальної, людської, воно навпаки допомагає людині трошечки почуватися комфортніше з цим, коли ти розділяєшся в якійсь спільноті, яка є затишною і безпечною. Ось. В контексті цього ще запитання. Ось ви кажете, на ваших перформансах у Німеччині, там в Польщі, mm-hmm. так, там приходили не тільки українці. Ні. Як в цій ситуації вдавалося взагалі об'єднати, чи було і в тому числі ж і українці, і наприклад, німці, і як взагалі все проходило, чи вдавалося людям якось зблизитися і зрозуміти одне одного, історії одне одного? Абсолютно. Я показувала в рамках резиденції, які я була в Штутгарті, і там були митці насправді з цілого світу. А ми показували 3 рази, і насправді це дуже важливий культурний контекст, як в кожній культурі теж вшановують тих, хто пішов, чи те, що пішло. І справді, оскільки більшість було німців, і в них немає от такої культури більше наративної, що ми, от вони говорять про своїх тих, хто пішов, компліменти, чи такі добрі слова, як у нас кажуть, так? Вони більш закриті, і спочатку всі дуже були такі напружені, але, ну, оскільки в нас є алкоголь на кулінарні вечері, і після кількох каліжків вина, а потім, можливо, пива, всі вже трошки розслаблюються, і тоді воно йде легше. І я думаю, що ця їжа і взагалі споживання їжі в колективі за спільним столом, воно потрошки-потрошки воно розкриває людей. І все-таки в нас зазвичай триває цей перформанс 3 години. Тобто воно потрошки-потрошки, люди звикають один до одного, вони розуміють, чи їм безпечно говорити щось, чим вони можуть поділитися. Але скажу таку цікаву річ, що, наприклад, на відміну від Польщі, на відміну від Німеччини, от у нас у Львові зродилася така цікава традиція, вона автоматично якось вигулькнула в кінці. Одна жінка запропонувала, каже, що моя бабця співала мені, я би хотіла заспівати пісню, щоб вшанувати її. І це співання на кінці, воно мені аж такі мурашки породило на шкірі. У Києві я вже попросила, щоб хтось, хто мав таку традицію співочу в родині, хтось співав з тих, хто ми запрошуємо за стіл і хто відійшов. І ми теж співали. І це цікаво, що в нас, як то кажуть, що дійсно пісня є однією з частин якби нашої культури, культури горювання, культури буття разом. І це теж дуже катартично, мені здається, дуже терапевтично, як то кажуть. Ось. Скажіть, будь ласка, де ви замовляли їжу, чи хто її готував? А це вже я розказувати буду. Нарешті. Ну, насправді цікава історія максимально. Добре, давайте почнемо з калачів. Це був перший польський показ. Я би почала з нього. Віка таким чином мене заманила в Польщу. Я не хотіла їхати. Ці думки перші, типа, ну, в смислі, я нікуди не хочу. Ну, і вона пішла дуже таким шляхом, вона, ну, замов мені, будь ласка, тоді калачі, там-то в Коломиї, і просто відправ автобусом. І вона мені зародила оцю думку, я марінувалась з нею тиждень, і тоді таки поїхала, спойлер. І, да, це були калачі, ну, загалом це називається каравай. Ну, типа, як така здоба солодка, гарно прикрашена. Я, власне, купила їх, замовила в Коломиї, відвезла в Польщу, там ми зробили показ. В цей раз я замовляла каравай в кулінічах, як справжня харків'янка. І це я навіть робила і в Ірпіні, коли ми показувались, там теж є куліни, і теж я замовляла саме там.
А з приводу іншої їжі, в Польщі я готувала разом з Вікою і людьми, котрі нам трошки допомагали. І першою нашою такою... Це була наша перша перемога, я б сказала. Скільки там було? 20 літрів борщу. Так. Коротше, отакий беняк. Всі поляки були в абсолютному захваті. У нас ще є така особливість, що ми враховуємо там якісь особливості харчування і просто робимо пісний борщ або вегетаріанський, веганський, без нічого тваринного походження, просто з повагою до людей, котрі би могли прийти і куштувати з нами. От, ну і вареники, зазвичай нічого такого кримінального, ми просто купуємо їх і варимо. От, і, власне, цей показ український ми просто замовили кейтеринг, бо ми подумали, це було би класно, насправді, щоб ми там готували, щоб це було теж перформативно, дуже так з душею вкладаєшся, клас. Але це настільки було би важко, або довелось би сильно розтягувати тур, аби у нас був час на відпочинок, на приготування і на оце все. І загалом, з технічної точки зору, це дуже важко було би все зробити. Набагато легше, коли ти замовляєш послугу, тобі все привозять і забирають. Бо і для Віки, як перформерки, цей кожен показ, він це не просто ти, взагалі, будь-хто, да, вкладається, коли приходить там в певний простір показувати свою роботу, але тут ти 3 години, ти повністю включений, ти з кожною людиною, ти розділяєш з нею, ти підтримуєш, ти контролюєш ситуацію, ти ведеш цей перформанс так цеглинка за цеглинкою, і це дуже багато сил відбирає і фізичних, і моральних. Тому от таке наше рішення було. Дякую, я зрозуміла. А розкажіть, будь ласка, от якраз про вимоги до зал, закладів, просторів, в яких ви проводили перформанси. Які це вимоги і чому? Угу. Ну, насправді була в Харкові особливо була важлива саме безпекова умова, бо не хотілося припиняти показ. Це було дуже складно насправді з цим всім, бо якраз ці вимоги не хотілося б, щоб це було якось лампово, камерно, затишно. І хотілося б, щоб це було в безпечний простір, і аби там було зручно, там елементарно зробити чай для людей, зробити для них якісь комфортні умови, щоб там можна було помити посуд, якісь такі речі. Не можна взяти просто будь-який простір, зайти, бо він буде для нас, ну, таким доволі холодним, дуже негнучким і незручним. Тому це були наші умови, але хотілося б ще, аби цей простір розділяв наші цінності. Насправді, у Львові це стало місце театр Лесі. Вони дуже нас затишно і тепло прийняли по-дружньому, дякуємо їм за це. В Ірпіні це став простір художній мистецький «Лісова 3». Це така апсайклінг художня майстерня, де роблять апсайкл вироби, де наші друзі складають із таких маленьких керамічних пазликів, керамічної плитки, знайденої із, в багатьох регіонах України, складають мозаїки. І вони, до речі, їздили в Херсонську область, не пам'ятаю місто. Це був проєкт кого? Дантеса. Він був теж залучений до цього. Вони відновлювали Дім культури. Це Свята Гріб і Сергій Спіжовий. Вони повністю там оцей, він був так трохи в принципі, зашарпаний, такий занедбаний. І вони просто цю вивіску верхню, там, де написано «Дім культури», вони робили в красивій мозаїці, українською мовою, повністю відновлювали. І, в общем-то, дуже так по-теплому. Да, і майстерня їх теж така дуже затишна і дуже класна. За Харків, да, це сцена 5, теж дякуємо їм, сьогодні теж буде в нас показ, і другий із 2, теж максимально залучені люди, котрі просто, Віка вчора так сказала, вони просто хотіли, щоб це відбулось, і це, ну, насправді, замість 1000 слів, просто підтримка, допомога і велика подяка.
А можете розказати про свої суб'єктивні такі враження, різниця між містами, от навіть в Україні, яку ви спостерігали взагалі, якісь, можливо, реакції різні? Угу. Ну, як я вже до цього казала, просто через те, що люди зараз всюди і дуже помішані по всій країні, роз'їхалися, це було цікаво. І так само це було для мене, ну, таким як викликом, тому що от в Харкові ти розумієш якраз цей контекст, і що люди могли би сприйняти, ну, котрі знають Віку, котрі знають мене, вони могли запитати напряму. Ті, хто не знають і просто десь чули, вони могли там злякатися назви, бо поминальна вечеря, те, що Віка казала за контекст, що у нас якісь от поминки, у мене принаймні, не було якогось такого приємного досвіду в родині, де ми приходимо, і просто ми є одне в одного, ми є в цьому просторі. Це, до речі, до того, що об'єднує, на мою думку, людей тут, коли вони приходять до нас. Ми просто побудемо в присутності одне одного. Я бачу тебе, ти бачиш мене, нам тепло, і ми розміщаємо тут свої почуття. Свій біль, або свою радість, або ну, будь-що, що я би хотів зараз виразити тут. І насправді хотілося б, щоб більше людей от могли ловити і такий вайб, дуже теплий. А мені здається, що ну, такі мої побоювання, що багатьох могла просто відлякати назва, що ми зараз будемо там когось поминати, кого ми будемо поминати, що ми будемо робити, навіщо мені там бути, мені хватає там якихось неприємних вражень, у мене там, можливо, щось сталося в сім'ї і таке інше. І от більше такий контекст мені, були мої побоювання в контексті цього. Я можу сказати ще, що навіть не різниця в між містами, а різниця між людьми. Я це відчуваю на рівні такому більше інтуїтивному, що є люди, от які прийшли, вони зовсім не очікували. Ну, 90%, мабуть, не очікують такого формату театрального. І є люди, які от вони одразу входять в це, і вони, от я відчуваю, що їм не було це потрібно. От вони дійсно щиро відкриваються, і вони якби висловлюються. Або навіть якщо вони мовчать, вони дуже уважно слухають. І просто я розумію, що не через слова може бути це розділення цих почуттів. Є люди, які не очікували, і вони до останнього вони дуже насторожені. Вони бояться пролитися, якісь очікування були, щодо, що це буде більш така постановка, де ти не залучений. І я теж це розумію. Тому що насправді в нас дуже багато різних почуттів всередині, і інколи ти можеш тільки от так доторкнутися, і воно потім все полється. Але принаймні, я думаю, що ця атмосфера і ці розмови, які ми ведемо за столом, вони є подальшим, тобто є таким потенціалом на подумати. Так? І деякі люди так, власне, і з цим і йдуть. Я бачу, що вони були не готові. Але ну, для них стало такою несподіванкою, що, виявляється, театр може бути і таким. І для мене це насправді комплімент. Тобто навіть якщо ти очікував щось інше, і, наприклад, якогось видовищного дійства, театру, що хтось буде грати, я за те, щоб театр був різний, і щоб театр мав і забезпечив, власне, теж таке безпечне місце, де наші почуття могли би розділятися ось. Я би хотіла доповнити, я, оскільки, ну, як менеджер, я більше залучена в процесах організації, тобто я не заходжу, я звикла до формату, де я напряму працюю з людьми, але тут я завжди десь от позаду, десь так, сірий кардинал, і от Віка, вона напряму працює з людьми, тобто нормально, коли вони там їй підійдуть, подякують, попросять обійняти, запитають. А я ну навіть цього не очікую. І ну я навіть не очікую, що це взагалі має відбуватися. Але були такі кейси, коли там після вистави я чекаю в холі, і люди виходять і починають мені щось розказувати. Це не є мої знайомі навіть. Просто мені щось розказують, і було таке, що можна вас обійняти. І я відчуваю, що у людей настільки от розкрилася ця чакра довіри, самого теплого, і вони такі, я хочу обійматись, мені треба десь кудись діти ці свої почуття. І це для мене і є насправді цей показник
гарний, такий дуже теплий, що ми якраз не ретравматизуємо людей, ми не вскриваємо їх якісь болі. Про це теж говорили, до речі, і ми вирішили, що це через те, що Віка в перформансі, вона не розказує про свої свіжі якісь переживання, вона розказує про те, що було давно, розказує про свою історію родинну, і воно якраз, кожен приносить свій контекст, щось слухає, да, якось себе асоціює і по-своєму про це розмірковує, думає, да, якийсь ґрунт з'являється. Але суть в тому, що дуже обережно і так, і здаліка. Тобто... І там ще є дуже багато гумору. Звичайно, це теж залежить від динаміки групи, хто приходить, як. Вчора у нас теж були дуже смішні моменти. Але я вирішила, що це має бути завжди баланс. Тобто ми не приходили, щоб поплакати туди. Це залежить від дуже багатьох чинників. Кожен згадує щось своє. Але я якби розміщувала там, кажу, долю якихось жартів, долю гумористичних моментів, таких народної культури, для того, щоб можна було побавитися. Наприклад, в гуцульській культурі, я зрештою з Прикарпаття, з Покуття, там, наприклад, ще в 19 сторіччі на поминках всі стрибали, грали в грушу, бавилися, тому що люди тішилися, що людина нарешті з цього злочасного світу піде в кращий світ. І так має бути. Так має бути. Не все має бути тільки в чорних тонах. Так? Ми маємо дати якийсь баланс і рівновагу, не, щоб це не було перехилу в інший бік. Але і розмістити там. Тобто, хочеш поплакати, тобі сумно, ти маєш на це право, у тебе є простір для цього. Тобі забавно, там щось смішно, тебе насмішило. Клас, це круто, це твої прояви, це твоя особистість, це твої почуття. І це клас. І мені здається, що така легалізація тебе. Да, просто от я прийшов, я це я, і я тут. І я маю право, мене приймають. Це взагалі, мені здається, що це супер-клас, коли от люди можуть відчути це. Можливо, надихнули цей тур, якщо можна так сказати, ці перформанси, ці зустрічі на якісь ідеї щодо подальших, можливо, якихось проєктів. Не думали ще про це? Ви знаєте, я недавно пітчила цю роботу в Варшаві, тому що ви мусите розуміти, що насправді зараз ми працюємо за рахунок гранту від нідерландського уряду. Але це насправді збиткова річ. Тобто театри взагалі вони в більшості збиткові, так? А тим більше там, де це дуже розрахована дуже малу кількість людей, і плюс там витрачено ще додаткові кошти на їжу і так далі. Але не це важливо. Тобто в мене мрія взагалі, щоб далі продовжувати подорожувати із поминальною вечерею. Добре би було, щоб це було, власне, присвячене там якраз, коли зараз всі дні поминальні дні проходять, так, а навесні теж у нас є задушні дні так звані. І я би дуже хотіла, щоб це, наприклад, відбувалося теж в менших містах України. Принаймні двічі на рік, ну тому що мені теж емоційно треба від цього відпочити. Це насправді досить важко потім відходити від цього. От. Але я дуже рада, і мені здається, що це важливо. Важливо. Дякую. Це, хоч мені здається, навіть більше не театральне дійство, а взагалі в контексті війни. Це прямо якась терапевтична подія, мені здається. Я так сподіваюся. Слухаю. Справа в тому, що коли часто називають якісь театральні речі, це взагалі мистецькі речі терапевтичними, це якось однозначно чи одразу знецінює їх або перетворює, типу, що це не мистецтво, це терапія, так? Але я в останній час дуже багато думаю, власне, про те, коли ми, наприклад, оцінюємо театральну роботу і говоримо, що ми в кінці отримали певний катарсис. Насправді цей термін катарсис, він теж був запозичений у греків, який був валідний чи адекватний для тих часів. Мені здається, що часи змінюються, і в наш час те, що ми вважаємо терапією, чи коли момент, коли вивільнюються наші почуття, можливо, це є еквівалент, власне, катартичному відчуттю. Так? Коли ти створюєш якийсь простір, де твої почуття, негативні, позитивні, мають простір для того, щоб вийти. Чому це не може бути катарсисом, так? Не знецінюючи, власне, художньої якості.
Згодна, так, не хотіла нічого поганого сказати. Ні, це я так швидше для себе проговорю. Я розумію, так, я жартую, не хотіла применшити безумовно і митецьку складову цього перформансу. Я дякую нашим гостям шановним. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про перформанс «Поминальна вечеря», і з нами в гостях у нас була Вікторія Миронюк, театральна мисткиня, та Дар'я Ярошенко, менеджерка перформативної вистави. Дякую. Дякую вам за запрошення.